На урочистий мітинг ЦППРК з нагоди відкриття меморіальної дошки на честь випускників закладу, що загинули на Сході, прибуло багато почесних гостей. Були представники міської та районної влади, побратими загиблих ветерани АТО і народний депутат України Сергій Рудик. Під час мітингу пригадали імена трьох чоловіків. Відтепер назавжди вони залишаться в історії навчального закладу і в пам'яті смілян. Це Андрій Горбенко, Віктор Єременко і Руслан Чубатенко. Усі вони нагороджені орденом за мужність третього ступеня, але, на жаль, посмертно. Педагоги та студенти закладу розповіли присутнім, якими студентами були ці хлопці. Інші розповідали вже про їх бойовий шлях та геройську загибель. Виступали також і запрошені посадовці. Особливо проникливо була промова голови районної ради Володимира Грошева. Головне, я хочу подякувати вам, навчальному закладу, які пам'ятаєте своїх випускників, шануєте їхню пам'ять і збережете своїх серцях і передасте своїм учням. Тільки ми можемо пам'ятати і можемо передавати ту біль, яку пережили ви, пережили їхні сім'ї. Я хотів би, щоб кожного року тут збиралися біля меморіальної дошки, як сказав Сергій Ярославович, згадували їх, їхнє день народження. Герої не вмирають. І не вмруть ніколи в наших серцях. Відкрити дошку надали право бойовим побратимам загиблих хлопців. Під сумний музичний супровід вони зняли білу тканину з чорного мармуру. Почергово присутні підносили квіти до пам'ятного знаку, зупинялись на мить у скорботній хвилині та прихиляли голови, вшановуючи героїв-земляків. А студенти Центру підготовки робітничих кадрів посадили поруч з меморіальною дошкою кущ калини, який стане живим символом вічної пам'яті. Герої не вмирають. Максим Дубінський, агент Ретяк, спеціально для агенції «Талановин».